Вотермелон! Кавун! Ноу! А який більше? Гарбуз! Гарбуз is not fruit! Гарбуз is ягодас! А то я вже на німецьку перейшов. In Хрещатик this shop також є. Де ще є? Рівервол and Хрещатик. Тернопіль is not magazine. Хорошо, заходим. Listen to me. Okay. Listen to me. Adidas. First liter. My Богданович. My Хресна. I don't know you, Хресна. You know my Хресна? I don't know you, Хресна. Why? Богданович, I don't know you, Хресна. You don't know my name? Okay. Magazation. Magazation. Shop. Time is. Цитати вилучить. Magazation. Derogation. Odization. In Хрест. Chatic station. Territory of minimal prices. No. Ragaz, you не знаєш елементарного? Ну, first liter. Magazation. In Globus. Where is там? In Хрещатик. Де саме там, що? Всі свої цитрус, блядь, а дальше що йде? Найк! Макняйк! Всі свої цитрус, ябко! No! Євразія дальше!